знову продовжуємо тему графіки, і на цей раз ми вже освоюємо інші графічні матеріали, зокрема кольорові ручки, кольорові олівці, фломастери, чорна гелева ручка, ну і штриховка теж різноманітна йде, тема вільна. Крема фломастерами ми працювали в крапковій техніці, крапочками. Роботи виконувались учнями різного віку, і це учні 2-4 класів, вік від 7-8 років і до 13. Роботи, звісно, різні по складності. В цілому дітям дуже сподобалося, тому що матеріали різні, є легші, є більш складніші в своєму використанні. Тема, як я вже сказала, є вільна, вибирались звіряток, квіточки, мультиплікаційних персонажів. Об'єм теж, знову ж таки, виставлялись вимоги, передавали за допомогою цих графічних матеріалів. Кольоровими ручками і кольоровими олівцями роботи виглядали більш живописними, більш об'ємнішими. 28 по 30 січня проходив всеукраїнський двотуровий конкурс онлайн «Різдвяна казка», організація «Smile Fest», де частину робіт ми представили в відеопосиланнях. Зайняли дітки всі. І учні 2 класу, і 4, хто прийняв участь, перші місця. Так що молодці і вітаю їх з такою професійністю. Ну, наразі вони теж в класі працюють.